Я так хотів відказати, я тобі на пару пішов. Я не знаю, не треба було в лісі, так? Потім інтересно цю пленку буде подивитися, коли приїхати, коли потім застані подивитися, дивитися цю пленку. В Вернане живут Марина и Коля. Это находится в 300 миль от Ванкувера, на северо-восток через горы вглубь Канады. Здесь очень интересная погода. Меняется 10-15 раз на день. Дождь, солнце, ветер, тучи. Говорят, это нормальное явление для этой местности. Позже, когда мы будем купаться на озере в 5 милях от этого места, при солнечно-ясной погоде, в это время гроза поломает здесь одно большое дерево. А это уже ненормально.
Без паса? Что вы дерево, да? Yeah, there's a couple down there. There's a couple. There's a... Oh, yeah? Lots over there. Hey, let's see if you... That's the one that's... Yeah. It's a drunk. The ladder, too. A couple of ladders. These are stand on. They're stronger. Give me a shout and Alright. Don't worry about the garden. All these? Yeah. Holy cow! That's on your job? That's not enough anyways. Yeah. I'm looking for a job. Do you want to keep it? Yes. You want to keep it. Do you like chairs? Yeah. Well, yeah, they're not bad. Considering the rain. Мы прыгали? А ну не прыгай, я не... Пол, где ты прыгаешь? А? Ну я не прыгну, я уже too smart, я уже старый. 20 баунтов, наверное. Ну 21. Для тебя долго, я думаю, что тебе 20 баунтов уже. Шликать. Уже видно дно. Видно дно? Ну прыгай. Ну что хочешь видно, Вадим? Ну прыгай ты, чего там? Гайся, якщо потопити, то дому не приходь, окей? Тримісті в камінь тіли. Вау, зі. Ти камінь поставиш? Ну, так. О, є. Десь раз. Ой-ой-ой! Тупи! Паша! Паша, як? Паша, в басейні? Гайся, моща! Ай, я сик! Моща! Next one! Ой, моща, man! Cool! Питер! Вот это... Где там в бассейне браться, как? Ху, вы шо? Вадим, подойди, прыгни, шо ты пишешь? Шо ты так долго думаешь? Да с детством прощаете! Класняк! Класняк! Бо не вбився! Класняк, бо не вбився! Я не повірю, що Паша мапри. Стань, ти успів зняти так на скорості такої? Так. Ну так. На що це воно похоже буде? Просто скільки Петро там це. Кудись мав пізніше, там йому треба подівати. Ви сприє? Ясен. Саня, почекай, зайду, хоч подивися, як ти подивиться. Давай часи. Сігай, сніми Петра, як він злізає, до переляканий. Гля-гля-гля-гля-гля. Такий чоловік, ти взагалі не вилізав даже. То я... Через то я й не вилізав, щоб злізати не встидно було. Гля, знімай, знімай, я тебе переляканий. Сміються люди. Ваша молодець, виліз два рази і пригни два рази. От ти гляй. Це козак. Туди. І в армії не служив. І буде не боїти, да? Так? А сірей то взагалі до них. Диви, голова. Чекай сі. Ой, свічак, ти що? Саня, як? Га? Як? Так є. Просто іскри з глаз. Ти що, головой, гайс? Тебе ногами страшно. Йо-ба-йо-ба-йо, сиди я додому. А ноги неровно були, да? Да. Ні? Криво. Криво, да? Ще ще пару метрів утіти. Знімісь, гадовитим трохи. Ну ти що, смієшся. Бач, треба себе розчитувати, грудь тяжелей набагато. Чуєш?
Руття жалеє багато і сідав на такнеря. Я з тої скалою торік три рази прирівав. Саме. А я коли так ниряєш, воно тоді вже приворачуєшся. О, понял. Ну що, Вадим, пригаєш? Ну, висоти треба почти животом. Просто так. Та ти що, передумай, пригни. Ну страшно животом підняти і Любов Христа спасла.
Я только навешу, что ты убиваешь. Не надо так. Я ж не чую, что ты. Ну я написал. Каинька, хочешь? Он ведь ничего. Ты что за краснение, кажется? Ты первый раз поедешь? Ну поедем, да? Как когда вы поедете? Така печальна музика іграє. Бай-бай, Сіян! Fuck us. Надо тебе прикол. Ну как ты это пошел? На вансере сидишь, как? Ты блин, да блин, инвалид. Ну, они думают, что мы на вансере моей машины купаем, понял? А моя вышка. Классно, мои фотки, да? $10 уехал. Ай. Alright. Уехал. How are you? How are you doing? Good, how are you doing? Not bad. Not bad. Sorry, I could hear you. Bye-bye. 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 Знаешь, каким ты чек у них? Сдача, давай. Подожди, как тут брать? 210. 210, да? Емки 50. 40.